Міжнародний тендер на закупівлю 22 нових тролейбусів для Сум. Попереднє повідомлення про наміри провести аукціон розмістили на сайті європейських публічних закупівель ТЕД 28 липня цього року. Це дотендерна документація, тож умови закупівель ще не оприлюднені. Вони будуть відомі після оголошення аукціону, який запланований на серпень. Я маю надію, що ми все-таки отримаємо ці 4 мільйони євро коштів від інвестиційного банку європейського. І на цю суму ми маємо надію, що ми отримаємо мінімум 22 тролейбуса. А як вирішуватиметься тоді проблема з водіями тролейбусів? Зараз також набирається новий клас, до 15 чоловік, де я маю надію, що вона повністю, група буде заповнена, і ми будемо, звичайно, що заповнювати. Тим більше, що цей транш, він може бути розбитий на декілька сум, і тому, хоча, звичайно, що бажано, щоб тролейбуси купити повністю, у повному об'ємі. Кредит розрахований на 22 роки. Перші два роки кредитування на пільгових умовах, без сплати відсотків. Наступні 20 років, за словами Володимира Войтенка, місто погашатиме тіло позики і 2,5% кредитних нарахувань. Цей кредит – це насправді дуже велика допомога та стимул для розвитку громадського транспорту у містах. Тобто це позитивне, це не є нав'язування, може, якихось зобов'язань, це стимулювання до розвитку. Щодо взагалі валютних чи будь-яких кредитів, так працює економіка. Це абсолютно нормально брати кредити, коли тобі їх дають. Було б добре, якщо гроші залишились в Україні, і це був би національний виробник. Але якщо національний виробник не може або не хоче виробляти автобуси у відповідній кількості, то виходу немає, треба купляти їх. Контрольній комісії депутатських з питань транспорту не надавалися умови, які Електроавтотранс, які тролейбус Електроавтотранс хотів отримати. На мою думку, непогано для нас було би отримати тролейбуси з дизельним двигуном, через те, що, як ми бачимо, у нас лінії старі, спрацьовані, часто рвуться. Зокрема, тролейбуси з дизельним двигуном, також які можуть працювати на дизелі, отримала Одеса. Але я думаю, що наше КП Електроавтотранс ніяких таких умов типу автономного ходу або дизелю не висувало. Причому дизель був би набагато кращий через те, що він має можливість їздити більшу кількість часу. Ну, взагалі це універсальний тролейбус. От я думаю, що ми будемо отримувати абсолютно звичайні тролейбуси за цим договором. Якби тендер проводили зараз, то 4 мільйони євро по теперішньому курсу гривні вистачило б на 24 вітчизняних тролейбуси Чернігівського автозаводу, які востаннє у червні цього року закуповували суми за 5 мільйонів 110 тисяч гривень за одиницю. За інформацією прес-секретаря КП «Електроавтотранс» Ірини Крячко, за останній місяць у пікові години на лінії працює 46 тролейбусів, у непікові – 29. За транспортною схемою міста, аби обслуговувати містян на лінії, мають виїжджати 113 одиниць. Нагадаю, угода, за якою до України надійдуть гроші від Європейського інвестиційного банку, діє з травня 2017 року. Всього Міністерство фінансів у травні цього року схвалило 6 проєктів, у яких беруть участь 4 міста України. Подібні повідомлення про проведення тендеру на порталі публічних закупівель ЄС ТЕД зробили також для Харкова, Львова та Чернігова.